Тему перетинання образотворчого мистецтва та фотографії продовжили в музеї студії фотомистецтва. Одеса-хронограф – виставку унікальних світлин привезли до нашого міста митці з Південної Пальміри. Усі роботи, представлені на експозиції, неповторні та існують в єдиному екземплярі. Світлини виконані в старовинній техніці олійного друку, який дозволяє поєднати фотографію, графіку та навіть живопис. Це один із старіших методів. Чому я його вибрав? Мені дуже подобалося те, що можна з'єднати фотографію, графіку, живопись, лінію, краску. Це фотографії, які напечатані з допомогою масляної краски, акварельної краски, гуаші. От того, як ти зробив знімок і отримав його на бумагі, може пройти неділя-дві. Є Одеса парадна, розтиражована мільйонами листівок і путівників, а є місто, де в повітрі витає запах моря, а стіни будинків – як палітра імпресіоніста. Саме такий погляд представляють фотомитці Сергій Чех та Ірина Козлова. Кажуть, проект «Одеса-хронограф» – це спосіб зупинити час, звернути увагу людей на деталі, які вони не помічають у щоденній метушні. Тих маленьких деталей, із яких состоїть наш город, його характер, його та неповторимість, яку дуже люблять. Сергій Чех за професією хімік. Розповідає, захопившись фотографією, шукав свій унікальний метод друку. Гортаючи старі книги та довідники, знайшов те, що хотів – старовинну техніку 18 століття – ойл-принт. Я почав изобретати цей спосіб з нуля, адаптувати його до сучасним матеріалам. Тонни бумаги і тонни желатину були знищені. І, в общем-то, на становлення процесу у мене вийшло практично 3 роки. Техніка альтернативного друку унікальна ще й тим, що у світі з нею працює дуже мало митців. Сергій Чех запевняє, в Україні таких людей щонайбільше 5. Для Ірини Козлової фотографія скоріше хобі. У повсякденному житті фотохудожниця працює з комп'ютерною графікою. Переконана, техніка олійного та карбонового друку дозволяє надати світлині авторського почерку, бо жодне фото неможливо повторити двічі. У нас з Сергієм Чехом однакова техніка печаті. Я брала у него уроки, но фотографии у нас разные. То есть краска та же, бумага та же, все то же. И Одесса та же вроде бы, но фотографии разные. Что привлекает меня в этой технике печати, что невозможно повторить одну и ту же фотографию одинаково. Каждый раз, делая одну и ту же фотографию, они будут абсолютно разные. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.